Стати чемпіоном можливо, не виходячи з квартири та не встаючи з дивану. Це з успіхом доводять прихильники кіберспорту з усього світу. Масштабні змагання геймерів наразі проходять майже в усіх розвинених країнах. А минулого року кіберспорт як офіційну спортивну дисципліну визнали і в Україні. Вже другий електронний турнір проводять у Запоріжжі. Свої сили геймери випробовують у популярній комп'ютерній грі FIFA. Суть гри, в принципі, понятна. Ребята выбирают команды, скорее всего, это самые топовые команды, да, типа Реал Мадрида, Барселона, и все. В любом случае, каждый мечтает поиграть со своим кумиром, то есть поиграть даже им, можно сказать. То есть каждый может поиграть в команде Криштиану Роналду, либо там Месси, и, конечно, это доставляет удовольствие. Місце зустрічі – Freedom Hub у Палаці культури металургів, а головні атрибути змагань – зручні крісла, величезний екран та пара джойстиків. Перед початком турніру – традиційне жеребкування та розмітка сітки гри. Серед учасників – здебільшого справжні футболісти, представники ДЮСШ «Металург» та члени футбольної збірної комбінату «Запоріжсталь». Хорошая приставка, хороший телевизор, очень интересная игра. Ну, я просто этим горю. Я сейчас попробовал, я как ребята с «Металлурга», уже глаза загорелись, хочу участвовать, хочу играть. Перший у світі кіберспортивний турнір пройшов ще у 1997 році. З того часу кількість прихильників комп'ютерного спорту значно зросла. Наразі вже навіть проводяться відеотрансляції змагань та працює система ставок. А переможці кіберспортивних турнірів в якості призів отримують десятки тисяч доларів. Я граю в футбол з дитинства і граю в футбол в житті, і хочеться подивитися, як в віртуальній реальності вони будуть дивитися. Ну і взагалі цікаво оцінити всі свої способності. Трофеї запорізьких гравців більш скромні, втім, чесно заслужені. Для трійки лідерів зимового турніру приготували спортивну та комп'ютерну атрибутику. За словами організаторів, подібні змагання планують проводити щонайменше раз на місяць, а до участі запрошують усіх бажаючих. Катерина Даньшина, Павло Полушко, ТВ5.